якщо ти не пишеш, неба нема, якщо ти мовчиш, немає життя, якщо ти не фанфара і ще дуже багато оплесків. Атака гурта ХЗ у прямому ефірі «Файний ранок». Хлопці, я вас вітаю. Олег у нас, Ілля, Боря та Олег. Ось так Олег побокав і мене звати Влад. Так, хлопці, от ви в нас вже були в студії «Файного ранку», але виступали ви із дівчиною ще, яка допомагала співати. Зараз сказали, що вона поїхала що на заробітки в Америку. Поїхала це, жити в Америку. Жити поїхала. Має там гастролі? Да, має гастролі. Ну, молодець. От що означає прийти на «Файний ранок» і мати успішне життя. От, скажіть, хлопці, от чого така назва? Тому що от ми розпочинали ефір «Файного ранку» з того, от кажу, що прийде до нас гурт ХЗ. От я не знаю, чому вони так це назвали, але вони нам розкажуть. Боря, що скажеш? Давай. О, це була страшна історія перед тим, як ти на першій ефірі, на якому ми вас були. Думали, ми були гуртом просто без назви. Так що це ви нас спровокували придумати назву. Це як Стіва Джобса з тим яблуком, так? Да. Щось схоже. Типу того. Спочатку це було наче цей... Думали якось придумати оригінальне, щось таке. Ну, воно завжди не приходило. Хто ми такі? Хто ми такі? Це напевно, що Олег десь там в бесіду у Телеграмі всіх запитує, каже, слухай, от маємо ми прийти на ефір, як називаємося? Всі, я хизи. Так і пішли. В суті, Олег і реально, ти основний креатор. А от що змінилося з того моменту, коли ви виступали в нас в ефірі «Файного ранку»? З'явилися концерти, от почали себе більше реалізовувати? Люди впізнають. Люди впізнають, так? А, це бабці? Ні, бабцями окрема історія, вони знають нас по-інакше. Вони в селах виступали. Скільки можна красти ту бараболю з городів, хлопці? Не можна. Та вже сезон пройшов, не згадують, забули. Насправді з'явились концерти,
їздили цього року, в принципі, як і по селах їздили, де інде виступали. Також в Тернополі по фестивалях гастрономічних трошки повозились, покатались. В рідному політехніку виступаємо також на запрошення, коли кличуть. Ну і в принципі. Недавно на конкурсі були в педагогічній. Трошки їх там здивували. Трошки розірвали повним фаршем, там приблизно приходять люди там поспівати під фонограмку, там академічний спів. А тут прийшли ми з перегрузами. І почали карну грати. Почали грати карну паті на Прикарпатті, і вони трошки в'їхали, кажуть, хлопці, добре, дорога мали концерт. Ну не знаємо, чи наскільки це правда, але в принципі там десь 19. Ну, нас постібалися, це основне. Клас, клас. Але я бачив, що у вас з'явилися нові інструменти. Ну, не було, правда, от цього інструменту. Чи він був? Кахон. Був. Був? Кахон. Але дещо інший, так? Переоправлений. Ага. Красиво. Покрасили. І так добре. Хлопці, дамо з вами ще говорити про розвиток от молодих талановитих гуртів саме в нашому місті. Саме як важко розвиватися, реалізовувати себе от у місті Тернопіль. Хто? Хто? Ну як сказати, ну типу цей. Трошки важко, тому що потрібно виділятися якось серед всіх остальних. Тому що всі беруть, наприклад, ту саму пісню, як ми взяли без обмежень, вибачте нас. Зіграли її, типу, заспівали, типу, її всі знають, да, вона кльова, лята паля. Ну, думаємо, треба щось придумувати, треба щось експериментувати, треба якось виділятися. Ну, у нас є пару таких фішечок. Ким? З піснями всіма. No, в принципі розвиток гуртів. Я хочу сказати, що ми просто стараємося не грати, от як ми кавери граємо, там якісь чисті, прямо там публіку, як вони, ну, наприклад, як оригінальні воно звучить. Стараємося щось ту пісню своє донести, щось змінити, придумати, перекрутити. Щоб вона по-іншому зазвучала. Щоб... І тому, от, якщо так робити, як ми це нам, відколи ми почали це робити, там якось стало легше навіть грати між собою. Так, ну, ми вже самі щось придумали, навіть запам'ятовується краще, не треба там завчати нічого, ну таке. Mm-hmm. Ну у вас така родзинка самоаранжування. Тобто своєрідне, своє. Так. От, але я даю приклад іншим от гуртам. Практично от всім, які приходять, молоді, от кажуть, нам важко реалізуватися, але говорю про те, що Тернопіль це музичне місто. Подивіться, скільки у нас фестивалів музичних. Тобто себе реалізувати там, показати на весь світ. От наш фестиваль «Файне місто», всі знають про нього. Це от фестиваль світового масштабу, куди з'їжджаються просто світові хедлайнери, дуже відомі. І от реалізувати себе на подібних фестивалях – це дуже круто. І після того будуть впізнавати вас ще більше. І не тільки бабці, чи не тільки от ті самі діти. Я хочу, щоб дізнатися от про Іллю, бо минулого разу Іллі не було. Як ви натрапили на Іллю? Ілля написав, був кастинг, відбір, що відбувалося? Чесний шоу. Такий, ей ти. Я йшов. По воді, так? Пішов у політехніку. Назад озирався, Борис побачив. А Боря сказав мені. Ей, ти на басу вмієш грати? Побачив на низьких частотах шариш. Вам не вистачало саме ось такого хлопця в колективі? Досить не вистачало. Не вистачало, типу, якби хлопця такого, що нас грав. У нас, по суті, люди всі музикальні, хто на чому хоче, то і грає. Там Ольку може на гітару сісти, я можу на барабани сісти. Коротше, ми як це. Сісти. Ми трошки брати гадюки на такому плані хочемо себе навчити на всіх інструменти грати, але нам не вистачало якраз тієї одної людини, яка би могла нас ще доповнити. Яка би давала якийсь об'єм нашим пісням. В принципі, ми знайшли свій об'єм в виді Іллі. Я от зрозумів, що от розвиватися і реалізовувати себе в нашому місці – це не є от щось таке важке, якщо ти маєш свою родзинку і тим паче, що та родзинка подобається от іншим слухачам, саме музична. Музичне виконання, твоя музична от розинка. От особливість та, що брати Гадюкіни вже от не виступають, а буде виступати от гурт ХЗ. І це є те продовження, і хочеться вам побажати успіхів та звісно звершень на музичному Олімпії. А от скажіть, де вас можна буде побачити згодом? Найближчим часом. Так. На концерті. Педагогічно. Так, це 19 листопада. Ну ми ще не знаємо, тож нас запросять, але в принципі... Чи вони... Ми будемо... Ну ми поняли намек, так? Педагогічний. Педагогічний. А в принципі, я думаю, згодом у нас мають бути ще якісь
можливо, концерти по тих самих пабах, може десь Файне чи Хмельне. Так. В принципі, зараз зв'язуємося з арт-директорами і будемо планувати щось на зиму. Mm-hmm. Зараз туди. Активна підготовочка зараз, де, щоб набити матеріал. А, до речі, зимове містечко. Так, до речі, буде зимове містечко. Ви нас там теж можете знайти. Клас. В акваріумі. Десь в центрі. Що за акваріум? Ніхто не знає. І хочу вас запитати ще про власні пісні, тому що от зараз ви асоціюєтеся як кавер-банд, а знаю, от були такі чутки, хто кажуть, сорока на хвості принесла і сказала, що все-таки щось там власне та й пишеться, пишеться, та й згодом почується. То правда чи ні? Є таке. Да. Є таке. Да. Про що пісні будуть? Про любов. Про любов. Серйозно? І про розлуку. Всі пісні можна зацілити про любов. І про черемшини. І про черемшини. У нас в Чернихівцях, я хочу сказати, що хлопці деякі з Чернихівців, у нас є в Чернихівцях. Черемшина. Таке містечко, яке називається до сих пір саме так. Але пісні будуть на якихось реальних подіях, тобто те, що ви відчували, переживали. Тексти пишуться, по суті, не думаючи. Да, не думаючи. Ну, типу, все, що ти переживаєш, відчуваєш, намагаєшся передати у вірші, ну, а потім ти вже мелодію до того придумаєш, у нас якось. В принципі, все зв'язано з життям, що, да. Що відбувалося, ти хочемо донести. Балади. І переважно вночі просинаєшся на тому, що написав в 4 ранку. А розкажу я, як я в 6 років впав з велосипеда. Ти пишеш, давай, у пісні. Веселіше те, що так. Собі щось придумаєш серед ночі, так, ага, все, запам'ятав, і зранку просинаєшся і думаєш, о, блін, що там було. І щось заново, вже ніби згадуєш якісь там словечки, як вони були скручені, не виходить так, як придумується з першого разу. Треба все записувати. Mm-hmm. Друзі, «Музична п'ятниця» продовжується. Ну і хлопці, що на завершення будете виконувати? Яка давайте, буде композиція? Давайте ми вам покажемо один із наших експериментів, що ми намутили. Всі знають добре гурт Mad Heads. Mad Heads, так. Всі добре знають їх саму відому пісню «Надія є». Де вона є? Да, вона є завжди в наших серцях. Де «Надія»? «Надія» всюди. Супер, супер. Хочемо послухати. Всі знають, як вона мажорна, весела. Ей, Надія є, чуваки, тусим, типу. А ми зробили її так, типу, щоб на неї, що на цією піснею можна навіть задуматися. Міної. Ага, ну давайте. Давайте поекспериментуємо. Давайте будемо сумувати разом. Але у хорошому розумінні. Тільки в хорошому. Віддам мене, є просто повірю цим.
ХЗ у прямому ефірі «Файний ранок». Хлопці, я вам дуже дякую, що завітали в студію нашого ранкового шоу. Ну і побажаю вам успіхів та творчих златів. Що побажаємо нашим телеглядачам у п'ятницю? Що, хлопці, побажаємо? Гарного настрою на весь день. Сьогодні гарних вихідних. Гарних вихідних, хорошого настрою. І, звісно, що? Натхнення. Це найголовніше. Хлопці, так, дякую. Насправді все буде файно, якби це топологічно не звучало у файному ранку.